Супереч стереотипам, за офіційною статистикою Міноборони, наразі в ЗСУ служать понад 30 тисяч українок. Це майже 15% від всіх військовослужбовців Збройних сил. Серед них і танкистки, артилеристки, і командирки рот та взводів. Значно поповнилися лави армії жінками після 2014-го, коли дружини та матері не змогли залишатись вдома, коли за рідну землю гинули їхні чоловіки й сини. І захисницями, які вирішили пов'язати своє життя із армією, спілкувалася наша Анастасія Вільхова. Підбори на берці змінила Світлана Лавренко. Таке рішення прийняла після загибелі чоловіка у 2014 році на Донбасі. Він був танкістом, посмертно отримав звання Героя України. І навіть через 7 років після втрати коханого, жінка, згадуючи про нього, не може стримати сліз. Мій муж служив в танковому батальйоні. В зоні АТО, в селі Пески, він захищав Донецьку область. От, в бої він участвував. Я зараз не можу вишатися. Зараз, секундочку. Залишившись дитиною на руках, Світлана не здалася, а сама подалася до Збройних сил. В армії залишається й досі. На службі, каже, почувається на рівні з чоловіками. З чоловіками не важко. Такої ж отношення і такої ж общення. Все така ж служба, як і. Нет отличия мужчина и женщина. А Ілона мріяла про службу в армії з малку. Після закінчення школи вступила до військового коледжу, потім пішла служити. Я завжди вважала себе лідером, завжди мала такі командирські трішки замашки, якщо можна так сказати. Мені подобалося, взагалі подобалася вся ця система, і мені хотілося в ній знаходитись. Українські жінки щодня доводять, що спроможні боронити державу на рівні з чоловіками, впевнена Ілона Твердохліб. Жінок військовослужбовців сприймають вже на даний момент повністю адекватно, немає такої диковинки, як було раніше, що жінка-військовослужбовець – це щось таке незвичне для людей. Зараз оточення сприймає абсолютно спокійно, чи це жінка-військовослужбовець, чи це чоловік-військовослужбовець. Зараз більше дивляться на людину, як на професіонала. Збройні сили України довго лишалися консервативними щодо жінки у війську. Та війна на Сході внесла корективи у стереотип. Тепер українська армія за кількістю жінок-військовослужбовець, якщо не попереду, то в числі перших, навіть за стандартами НАТО. За останні роки статистика щодо проходження служби жінками Збройних сил тільки зростає. На даний період близько 31 тисячі жінок проходить військову службу в лавах Збройних сил України. Стосовно військових посад, які займають жінки, вони зараз різноманітні, починаючи від командира підрозділу, розділу, а саме рота, взвод. Також жінки займають посади на рівні з чоловіками. Це і в танкових підрозділах, в артилерійських підрозділах. За словами військовослужбовців, жінки нічим не поступаються чоловікам у виконанні обов'язків. А в деяких випадках навіть прискіпливіше ставляться до служби. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».